той день, коли прийшла війна, було почуття страху, невпевненість, жах був. Життя наше змінилось після 24 лютого на гірше. Працювали ми до війни. У нас був власний магазинчик, і там робили ми з чоловіком. Діти дуже погано відреагували на те, що війна, були дуже збентежені, їм було страшно. Дітям 19 років, звати Єлизавета. Від держави отримуємо переселенчески в розмірі 2 тисячі на чоловіка. Зараз живемо в маленькому селі, при Малоолександрівка Дніпровської області. Нам дуже потрібна допомога для того, щоб опанувати нову професію та закупити одяг та опалювальні товари.